На валізах та з надією на краще в такому стані вже на перший місяць живуть мешканці будинку по вулиці Хімічній, 2. Через ремонт за Мерстинівською їхній будинок почав тріщати. У міськраді натомість напрацьовують можливі варіанти їх відселення. Чи готові люди до переїзду, розкажуть наші колеги. У квартирах потріскані стіни та відламані сталеві багети. Ремонт за Мерстинівською мешканцям будинку по вулиці Хімічній, 2. Виліз боком. Тільки на підрядники взялися рити траншею та прокладати каналізаційний колектор. Як квартири почали тріщати по швах. Нині пані Марія зазначає, боїться, що під час сну на неї не впала стеля. Почало відділятися, бачите, відділяється. Почала тріскати, і стеля почала відділяти. Одним словом, стеля посунулася. Жінка запевняє, що дорожники не дослідили геологічні особливості цієї території, але приступили до робіт. І від виритих декількаметрових траншей фундамент їхнього помешкання почав просідати. З тим, що будинок в аварійному стані, погоджується і у міськраді, тож вирішили людей відселити, а саму двоповерхівку укріпити. Тільки от питання з відселенням не можуть вирішити вже близько місяця. Тим часом люди почуваються ніби у пороховій бочці. Ми не знаємо, як далі події підуть, а може він завалиться, той будинок. А хто ми знаємо? Нам гарантії ніхто нічому не дає. Нині виконавчий комітет ухвалив процедуру, згідно з якою тимчасово відселятимуть місцевих. Зазначають, відбуватиметься усе звичайним шляхом укладення договорів оренди. Люди обиратимуть собі житло, яке їм найбільше підійде, а вартість компенсуватимуть із міського бюджету. Відповідна організація, ріелторська фірма, яка найнята містом, так, вони спільно з нею шукали, і там, де їм відповідності до тих критеріїв, які надані, так, що їм підходило, вони обирали ці нові помешкання. Втім, самі мешканці будинку зазначають, що жодних договорів з ріелторами ще не підписували. Спочатку ми настоювали, щоб нам нове житло, так як то не з нашої вини то сталося, а сталося з будівництва будинку, дороги маю на увазі. Ну, але сказали, квартир нових неможливо, не мають вони звідки дати, тому будуть укріпляти будинок і робити капітальний ремонт. Ми самі нічого не знаємо. Нам вже третій місяць обіцяють, а ніфіга не роблять. Попередньо планують відселити людей на 8 місяців. Оскільки ж обійдеться облагородження цього будинку, у мерії ще не підраховували. В першу чергу будуть проведені контраварійні роботи щодо стримання руйнування фасадної стіни, так, тобто є стяжка будинку, укріплення фундаменту, а потім буде проведений капітальний ремонт, це вже в повній мірі. Ну, це, по-перше, покаже проєктно-кошторисна документація, оцінить проєктант, що там необхідно зробити, можливо, я думаю, що там буде дах замінений, буде фундамент повністю укріплений. Додамо, що нині ввечері представники влади міста вкотре зустрілися з мешканцями, щоб вирішити питання їхнього подальшого проживання. Чи погодяться люди на умови міста та коли нарешті заселяться у безпечне помешкання, розкажемо у наступних випусках. Валерія Паненко, Володимир Студений, «Правда тут».